Сьогодні у Миколаєві десантники попрощалися із бойовим офіцером. Начальник штабу, заступник командира 2-го батальйону 79-ї окремої аеромобільної бригади майор Сергій Кривоносов загинув 4 серпня у прикордонній із Росією зоні. Офіцеру було 36 років. Він пішов із життя як справжній герой. Під час обстрілу градами снаряд залетів в окоп. Сергій прикрив своїм тілом товариша, а сам загинув. У нього залишилися молодший брат, теж кадровий десантник, який поранений, вийшов з оточення на тиждень раніше, та дружина із маленьким сином прощалася із Сергієм Кривоносовим. У рідній частині стримати сліз не могли навіть бувалі десантники. Говорять, загиблий товариш був справжнім професіоналом завдяки його командуванню. Там, у так званому південному котлі, врятували своє життя сотні десантників. Чоловік погиб на полі бою. Чоловік зробив все, що мог. Він поступив геройським, геройський прожив свою життя. Він вибрав ту життя. Він хотів захищати родину. Він захищав її до кінця. Іменно він захищав її до кінця. Все остальное предстоит сделать нам.